Алло. Що, Виталій? Привіт. Як там у вас погода? Я чув, що там у вас на східному узбережжі морози страшні вдарили. Не, це, знаєш, десь аж там далеко. В нас, ну, градусів 10-12, день тепла 15, може. Ми взагалі, якщо так подивитись на карту, то ми на широті Сахари. Тобто зима, якщо випадає сніг, знаєш, анекдот, дві сніжинки падають з неба, і одна каже: слухай, давай приземлимося в Північній Кароліні і паралізуємо це місто на 2 дні. Тобто тут в нас немає снігоприбиральної техніки, немає зимової шини. Я недавно бачив, ти робив, ну, начебто, як презентацію своєї цікавої такої схеми посібника для виборців. Ну, це не зовсім посібник, це після чергової сварки з колегами чи з друзями стосовно того, за кого варто і за кого не варто голосувати. Я подумав, що було би правильно один раз пояснити логіку вибору людини, чи, можливо, дати якусь таку, скажімо так, фундамент, на основі якого можна думати про те, хто підходить, а хто не підходить. Найбільша ж проблема, знаєш, в чому? Що коли люди вибирають президента, вони насправді від нього щось очікують. Тобто вони хочуть якихось змін. Але коли вони дивляться на кандидатів, то дуже часто вони дивляться, чи він умовно красивий, чи некрасивий. І тобто в цьому проблема. Причому я тут не жартую на рахунок красиве, я так вибрав таке слово жартівливе, але насправді це ж, я читав досить багато досліджень на цю тему, 45 американських президентів, жоден не був лисий. Так само жоден не був нижче певного зросту. Тобто, по-моєму, найнизький був там 1,75 м, а всі інші досить високі. Тобто, здавалось би, такі речі не повинні впливати на наш вибір кандидата, але, як не дивно, вони чомусь впливають. А вміння говорити, зовнішній вигляд, харизма, на жаль, грають часто більшу роль, ніж, скажімо так, програма і можливість цю програму втілити. Ось в Україні взагалі це часом доходить до абсурду, що мене дратує особливо. Люди настільки часто були обмануті, що президента ми вибираємо для того, щоб він щось змінив в країні, але критерієм відбору є, щоб не крав. Получається, тобто ми його вибираємо зробити якусь дію, але критерій, щоб він був бездіяльний. Тобто теоретично з таким же успіхом можна було б вибрати табуретку, табуретка красти не буде. Але чи буде нам від того добре? Тобто тільки через те, що людина чесна, це не означає, що ця людина зможе ввести зміни чи реформи, які, заради яких ми вибираємо цю людину. І тут, кажу, виникає дилема, як вибрати того, хто з однієї сторони не зробить нічого поганого, але в той же час має можливість і знання зробити щось добре. Тут от часто люди роблять перший крок, щоб не робив нічого поганого, і на тому моменті зупиняються, і не думають далі, а чи зможе він провести якісь позитивні реформи. В цьому складність. Якщо говорити про цей наш старий, ну, ніби жарт, який, до речі, до сих пір маю цих кандидатів на дошці, якби в мене запитали, за яким принципом вибирати депутатів чи кандидатів в президенти, я б, напевно, не міг би сказати, кого саме вибирати, і, можливо, навіть не дав би вичерпний перелік і характеристики ідеального кандидата. Але є декілька критеріїв, які дозволяють відсіяти непридатних кандидатів. Тобто, принаймні, якби я думав про того, хто придатний, хто непридатний, я би користувався формулою, яку я жартівливо називаю ХЗЗ. Тобто, хоче, знає і зможе. Тут багато людей роблять перший крок, але не роблять інші кроки. Розумієш, складніше в чому? Коли ми вибираємо кандидата, тобто коли ми дивимося на його особу, характер, бувші заслуги, дуже важливо розуміти, щоб він не просто був нашою людиною, але й до того всього мав знання провести ті зміни, які ми хочемо. І саме головне, мав змогу провести ті зміни, які ми хочемо. От, наприклад, ти, Діма, або я, так? В нас нема сумнівів, що, напевно, мета у нас одна. Тобто ми хотіли б, щоб в Україні у людей все було, і їм за це нічого не було. Тобто, щоб була Європа, так? Тобто ми хочемо, щоб були гроші в людей, щоб в людей була свобода, щоб ми могли мандрувати світом, щоб нас поважали. Тобто в мене нема сумнівів, що це те, чого ти хочеш, і те, чого хочу я. Але я би не проголосував би за тебе як за кандидата, і я б явно не рекомендував би тобі голосувати за мене як за кандидата. Тільки тому, що в нас є такі гарні цілі, і ми їх з тобою разом маємо, не означає, що в нас є знання і є змога провести ці цілі в життя. Тобто, наприклад, скажемо, я хочу чогось,
Але чи знаю я, як це впровадити? Я не знаю, в Україні не знаю, чи люди читають програми кандидатів в президенти, але в минулому, принаймні, циклі, коли вибори були в 2014 році, я прочитав, напевно, всі, ну, у всякому випадку, мінімум десяток, півтора прочитав на той час. І я був дуже здивований, що в Україні, принаймні, програми кандидатів, вони були не стільки програми, спрямовані на запитання «як», скільки програми спрямовані на запитання, що я обіцяю. І вони часто були зведені або до якоїсь примітивної формули, типу там покращення вже вчора, чи там чи вже завтра, або бандитам тюрми, або якихось 10 кроків назустріч людям, але ти починаєш читати ці кроки, і це не кроки, як ми до них дійдемо, а це якісь декларації кінцевої мети. І тобто в мене виникали серйозні сумніви стосовно того, що кандидат знає, як до тієї мети дійти. Тільки через те, що я хочу, щоб в людей була вища зарплата, не означає, що я знаю, як ту зарплату вищою зробити. Тільки через те, що я хочу, щоб в Україні були більші інвестиції, не означає, що я знаю, як їх привабити. Але навіть уявімо, скажемо, що ми знайшли когось, хто там розумний і знає, як це зробити. Знову-таки проблема ж в чому? Ми вибираємо не монарха, який може ось так от клікнути пальцями і все зробиться. Ми вибираємо президента, який є насправді тільки одним гвинтиком в системі. Можливо, великим гвинтом, але все одно в системі. І просто хотіти, і просто знати далеко недостатньо, щоб впровадити якісь зміни. Прекрасним, наприклад, прикладом був би Ющенко. Ющенко, як на мене, був кандидатом, який, напевно, хотів того, чого хотіли ми, і нема сумнівів, що він знав, як зробити, як досягти тої мети. Все-таки він був і прем'єр-міністром, і банкіром, напевно, якісь знання в нього були. Але після того, як його вибрали, нас все звелося до круглих столів, до розпивання чаїв. Тобто мені здається, що для того, щоб реально змінити систему, це ж треба йти фактично проти людей рівня Ахметова, рівня Пінчука, рівня якихось великих політиків. Тобто, щоб змінити цю систему, треба не тільки мати бажання і хотіння, але й мати якийсь певний вплив, щоб вони з тобою розмовляли, до тебе прослуховувались, а коли треба, ти, можливо, міг би їх поставити на місце. І, скажімо, навіть якби таке сталося чудо, що, наприклад, я би, скажімо, був вибраний президентом, з мене був би президент, ну, люди би сказали би тряпка. Тому що ці хлопці великі, яким треба буде підкрутити хвости, вони б на мене б навіть не звертали б уваги. Вони мене просто відіслали би, сказали, так, це хто такий, гей. Тобто, іншими словами, просто мати достатньо ось тут, в серці, і ось тут в голові, це далеко недостатньо, щоб був результат. Тобто, все-таки треба мати ще щось, я не знаю, напевно, ось тут, щоб до тебе і прислухалися, чи може й ось тут. Тобто треба мати велику систему і вплив, і повагу, і не стільки навіть серед самого народу, скільки серед тих, кому ти намагаєшся підкрутити хвости. Тобто потрібно мати якийсь певний вплив, якісь певні зв'язки, вміння домовлятися і, можливо, навіть вміння, як то кажуть, рішати вопроси. І ось дивися, наприклад, скажімо, Трамп, так? Він обіцяв, що він побудує стіну на кордоні з Мексикою. Пройшло вже 2 роки його президентства, і нічого не побудувалося. Почав ставати в позу, почав воювати. Ось останніх, як ти пам'ятаєш, 35 днів був закритий уряд, тому що Трамп пішов, як то кажуть, напролом і пробував домовитися і вибити якихось нещасних 5 мільярдів доларів на те, щоб почати цю стіну будувати. В результаті нічого не добився. Навіть в американській системі, де президент має величезний вплив, не зміг домовитись. Так само перед тим, не так давно, Обама. Одна річ, з якою в Америці все погано, це медицина. І ось Обама намагався її змінити. І коли дійшло до того, що треба було трошки прикрити грошові потоки, наприклад, страховим компаніям, деяким там групам інтересів, в нього нічого не вийшло. Я бачу, у тебе там цікаві такі імена написані на дошці. Так, це залишилося з наших цих виступів. Я свідомо не хочу називати конкретних прізвищ. По-перше, тому що як тільки ми починаємо говорити про конкретних людей, зразу включаються емоції, виключається логіка. В когось є кумир А, в когось є кумир Б. І якщо мій кумир і твій кумир різні люди, ми починаємо сваритися, не думати. Тому я візьму просто такі, скажімо, ілюстративні приклади використаю. Ось, але і задумка якраз взяти кілька типових персонажів чи таких собі типажів і подивитися, що з ними може бути, якщо ми їх проаналізуємо на предмет «хоче, знаю, зможе». Я залишив умовного кандидата Джигіт, спеціально вибрав ім'я, яке говорить про його іноземне походження. Часом буває, що люди чекають, от прийде варяг якийсь, прийде іноземець і наведе порядок. В цілому це можливо. І навіть є люди, які в свій час мали подібні посади і навіть впровадили якісь досить серйозні зміни.
наприклад, скажімо, є така маленька, але дуже горда країна, не так далеко, яка за кілька років, принаймні в рейтингах боротьби з корупцією, простоті ведення бізнесу, реально за часів президентства одного джигіта там піднялася на велику кількість сходинок. І ось уявім, що ми вирішили запросити їхнього президента і попросити зробити те саме у нас. Ну, по-перше, він, скоріш всього, не матиме права голосувати, мається на увазі балотуватися, не будучи громадянином України. Тобто тут можна зразу викреслити і зразу закрити цю тему. Але друге питання – це, знову-таки, чи зможе. Тобто все-таки для того, щоб вводити якісь зміни, треба мати певний вплив. І недостатньо бути розумним і гарним, треба мати все-таки якісь, напевно, коаліції в межах країни. Я до цих пір не можу забути епізод, якщо ти пам'ятаєш, такий є Саша Боровик, так? Тобто він в Європі працював в Microsoft, я навіть не знаю, де він зараз працює, але отакенний юрист, прекрасний економіст, освіта Сполучених Штатів і з інших країн, тобто знань дуже багато. Тобто він був справді діамант, який міг би давати знання, які потрібні для ведення якихось там реформ в Україні. І ти пам'ятаєш, чим кінчилось. Тобто останній акт його в Україні закінчився тим, що він прийшов в Одеську обласну адміністрацію, намагався там щось сказати чи зробити, а його просто тупо взяли і винесли. Тому іноземці, не знаю, в сучасній Україні, мені здається, все-таки це має бути хтось місцевий, кого місцеві пацани, так би мовити, знають і поважають. Регіонал. Є багато кандидатів в президенти від табору, наприклад, регіоналів. Нема сумнівів, що серед них є і розумні, які знають, як провадити зміни, і є багато людей з впливом, які мають достатню вагу ці зміни ввести. Але я би їм дав би нуль саме на стадії «хоче». Тобто вони, очевидно, хочуть, напевно, відновити якийсь там таможний союз, чи СНГ, чи СССР. І, на жаль, мене це не влаштовує. Тобто якби я голосував, чи коли я вибираю кандидата, як тільки в нього те, що він хоче, те, що хочу я, не співпадає, я його викреслюю. Візьмемо людину зі спорту. Спортсмени мають певне визнання, їх всі знають, за них навіть можуть проголосувати. Візьмемо, наприклад, скажімо, бувшого якогось боксера. Так? Тобто отакий хлопець, має великі кулаки, заробив всі свої гроші чесно. Ми бачили в прямому ефірі, як він заробляв свої мільйони. Так? Тобто нема сумнівів, що він, напевно, хоче те, що хочемо ми. Тобто він, напевно, хоче, щоб в нашій країні було повне Майамі. Так? Навіть підозрюю, що цей боксер, маючи якісь великі статки, крутячись в якомусь бізнесі, можливо, навіть маючи якусь посаду, навіть, може, і знає, як досягти цього успіху. Але коли діло доходить до того, чи зможе, в мене особисто є сумніви. Тобто одне діло бути сильним в рингі, друге діло бути сильним в політичному світі. І в мене є дуже велика підозра, що боксера особливо ніхто прислухатись до нього не буде. Тобто, якщо є сумнів якийсь, одразу ставимо нуль. І якщо він має нуль, він одразу випадає. Дуже, так, дуже правильно ти підмітив. Так, тобто формула ГЗЗ працює як множення. Тобто ми перемножуємо ці цифри, і якщо хоча б по одному з критеріїв кандидат має нуль, так, в загальному виникає нуль. І я взяв тут знову таки якийсь такий сукупний персонаж козак, який був на Майдані, був на Помаранчевій революції, з Майдану одразу пішов в АТО. Отакий хлопець. Тобто чесний, точно не зрадить, точно не вкраде, точно не продасться. Але ж проблема в тому, що козак, при тому всьому, що він хоче, що ми хочемо, є великі сумніви стосовно того, чи він знає, як досягти такої мети. Тобто в нас є досить багато патріотичних кандидатів, але знову-таки не зовсім на те вони вчилися. Зараз дуже багато хто говорить про акторів. Так? Ось давайте виберемо якогось співака чи актора. Причому деякі з цих кандидатів такого типу, можливо, навіть не тільки співають, але й мають якісь свої компанії, можливо, навіть досить успішні компанії. Мені особисто всі кандидати від мистецтв дуже симпатичні як митці. Більше того, в мене навіть є підозра, що вони хочуть того, чого хочу я. Хоча в мене виникають сумніви стосовно деяких співаків. Наприклад, один з них нещодавно сказав, в мене програми немає, давайте ви мені її напишете. І в мене виникають одразу сумніви, тобто з однієї сторони це виглядає дуже демократично, а з іншої сторони в мене тоді виникають сумніви, слухай, почекай, але ну, ти хоч тоді знаєш, чого ти йдеш. Ну і знову таки, треба бути об'єктивним, навіть якщо людина була успішна на корпоративах, навіть якщо вона побудувала компанію, навіть якщо її, в принципі, люблять як чи то жартівника, чи то співака, ну ми ж розуміємо, що олігархи, політики не будуть з ним рахуватися, не будуть його тримати за рівного. Тобто в мене особисто є великі сумніви, що актор має для цього, як вибачте, яйця, так і, власне, вплив це все діло реалізувати. Так? Є також кандидат, якого я умовно назву Лисичка.
Хитрий такий кандидат, давно в курнику, впорядкований, порядкує. Але я не знаю, тобто в мене є великі сумніви стосовно того кандидата в плані його хотіння. Тобто, пам'ятається, як лисичка колись, вибачте, але злягалася з вовчиком. Були також випадки, коли в курнику там починалися якісь там, не хватало зерна чи не хватало там, я не знаю, водички. І лисичка якось це вирішувала дуже дивно. Тобто, зразу вводили якісь там верхню межу на ціну, продукт взагалі зникав. Тобто, я не знаю, в мене є серйозні сумніви стосовно того, що лисичка, скажімо так, наша людина, принаймні дивлячись на історію, в мене виникають серйозні сумніви. Хоча так, лисичка, напевно, і знає, і, напевно, зможе провести зміни, але я особисто лисам якось не довіряю. Єфрейтори, тобто, скажімо так, люди від військової, скажімо так, сфери, але які генералами так і не стали. І особливо я би переживав би за кандидата, який в єфрейторах, йому вже 65 років, а він все ще єфрейтор. І в даному випадку під єфрейторством я не розумію, не маю на увазі не якусь конкретну посаду чи військовий чин, а більш вагу в суспільстві. Тобто, якщо людина 20 років, а може навіть і більше в політиці, якщо ця людина за стільки багато років не змогла піти далі підмітання пляцу, скажімо так, і обіцяння навести якийсь порядок колись завтра. У мене є сумніви, що така людина справді справиться, навіть коли її вибили. Чи зможе, в мене є сумніви, і я поставив би нуль такій людині. Цікавими також кандидатами можуть бути мери і олігархи. Тобто, я знаю, що ми не любимо бувших, ми хочемо повністю очистити нашу систему, але кажу, тобто, оскільки людина має не тільки хотіти і знати, але й змогти. Мені здається, що все-таки це має бути людина, яка хоча б частково бувша, тобто людина, яка принаймні знає, як працює система. Була частиною цієї системи якийсь час, тобто бачила її зсередини, і завдяки будучи частиною системи, вона все-таки має якийсь певний вплив. І тому теоретично можна подумати, що мер якогось великого міста міг би стати досить непоганим кандидатом. В принципі, в історії є багато прецедентів, коли мер чи то столиці, чи то якогось іншого великого міста ставав президентом. І причому був при цьому успішним президентом. Тобто, все-таки посада мера дає тобі якийсь певний старт, дає тобі певне якесь розуміння, дає тобі якісь певні зв'язки, досвід домовлятися, впливати. І, в принципі, виходить з цієї системи теоретично міг би стати непоганим кандидатом. А причому під мером ми розуміємо якраз саме людину, яка була ніби вибрана на місцевому рівні. Тобто, наприклад, бувший прем'єр. Теж, напевно, непоганий варіант, тобто, все-таки він знає, як працює система, але прем'єри вони все-таки більш залежні. Тому от з прем'єрами треба дуже-дуже уважно дивитися на саму особу. Мери все-таки вони показали підтримку народу раніше, ну принаймні в їхньому місті. Тобто, я б до них ставився трошки з більшою довірою. Ось. Тому мер я поставлю, напевно, якщо знайти нормального мера, він, напевно, буде хотіти і, можливо, навіть буде знати. А от чи він зможе, ну це вже треба дивитися на конкретну людину. Те саме з олігархами. Тобто ми любимо ненавидіти, любимо не любити олігархів. Так? Тобто олігархи, вони дуже такі специфічний клас, які ми часто винуватимо у всіх наших бідах. Але знову-таки правдою є те, що для того, щоб провести якісь зміни, треба мати певний вплив, і ось олігархи цей вплив мають. І тому, в принципі, якщо знайти, скажімо так, нашого олігарха, людину, яка, можливо, там якісь має фабрики, заводи, пароходи і що там ще інше, і якщо ця людина, якщо ми знаємо, що він хоче те, що хоче ми, я поставлю тут знак запитання, тому що олігархи можуть хотіти чогось іншого. В принципі, сумнівів немає, що він знатиме, як це зробити. Якщо він побудував якусь імперію, особливо коли вона будувалась, не тільки кралась і прихватизувалась, але й щось добудовувалось, напевно, що якісь знання все такі є. Так само в плані чи зможе, ну мінімум він знає тих людей, з якими треба працювати, мінімум він має якийсь вплив, має якісь ресурси. Тобто, в принципі, це також міг би бути варіант, який може забезпечити всі три критерії. Я пропустив тут кількох інших одіозних персонажів, але я залишу ці питання вибору і аналізу для глядачів, хай вони самі аналізують таким чином. Не знаю, як тобі це здається, логічна система чи не дуже? Я думаю, що це дуже хороша система для простого аналізу звичайного українця. Я думаю, що вона може бути досить помічною, щоб розібратися хоча б от в цих трьох соснах там і в 20 кандидатах. А суперечки вони ж на кожному кроці, і це якісь речі такі, знаєш, на рівні зрада-перемога, дуже емоційні, але недостатньо зважені зазвичай.
Тут кажу, дуже важливо йти далі чи дивитись далі, ніж просто гарні очі і, як то кажуть, наш чоловік, так, принаймні для якогось первинного відбору. Багато людей вважають вибори фарсом, не вірять в те, що мій голос грає якусь роль, не вірять в те, що, тобто, залишилися ще такі, скажімо, парадигма в голові, що не важливо, як голосують, важливо, як рахують. І засуджувати людей за це, напевно, немає смислу, тому що справді 70 років у нас в принципі виборів не було, був один кандидат, і ну ми розуміємо, як тоді вибирались. Але і після того багато часу ми ще пам'ятаємо керівника Одеської академії, як вона там називається, знаємо про кого говоримо і так далі. Тобто ми знаємо, як підраховували це все діло, і, на жаль, справді це не призвело ні до яких ні звільнень, ні арештів. Важко в такій ситуації не втратити віру в те, що твій голос все-таки має значення. Ну, але не піти на вибори, тут я взагалі не розумію логіки. Тобто, я не розумію. Я розумію, що це може бути якийсь вираз протесту, але врешті-решт, ну, скажімо, якась там, скільки це займе, годину часу, хай. Ну, все-таки раз в 4 роки є така можливість, ну, кинути її на вітер, це, напевно, не розумію. Я сподіваюся, що все-таки там частина українців, ну, візьме до уваги, принаймні, і порахує собі. Треба придумати якось серйознішу назву цій моделі і, можливо, розказати про неї трошки в більш такому прикладному, серйозному стилі. Ну, дякую ще раз, сім'ї вітання. Дякую, так само. Ну, да.